Львові ж відтворюють справжні бої. Попри дедалі гарячіші позиції на сході, добровільці, які готові їхати туди на підтримку української армії, є. І їх тепер саме вчать військової грамоти. А добра воля вкупі з фаховою практикою, кажуть командири, робить із чоловіка бійця за 2-3 тижні. З Яворівського полігону на Львівщині. Світлана Хрущак. За фахом електромонтер Руслан уперше взяв до рук протитанкового гранатомета лише тут, в армії. Та й було це 10 років тому. З таких не стріляв. За 2 дні уже цілить в мішені. Дуже просто і легко. І зарядив, настроїв гарно. Вон, бачите, там БМП стоїть. Оце. Вучали. І хоча чоловіка залишилась вдома вагітна дружина і дворічний син, він тепер, як іще 400 львів'ян, бійці 3-го батальйону територіальної оборони. Батальйон набирали здебільшого з добровольців, завершили комплектацію тиждень тому і одразу на полігон. Усі бійці батальйону тероборони ще вчора мали цілком мирні професії. Сьогодні тут цивільних немає. Навіть от нас передягнули у камуфляж. Як тільки надійде наказ будь-якої миті, ці хлопці готові відправитися в наші гарячі точки. Хоча згідно з законом і європейським форматом, завдання батальйону – оборона стратегічних об'єктів саме області. Але бійці знають, нині вони тут, а вже завтра можуть бути в іншому кінці країни. І бунту немає. Це є нормально, тому що тут патріоти у нас в більшості всіх. Це не то, що примус якийсь. Я навіть сам дивуюся, наскільки люди сміливі в мене. Вони мене самі навіть зупиняють і кажуть, коли ми вже поїдемо туди. Навіть смерть найрідніших не охолоджує, каже командир. Вчора в одного з його новобранців загинув рідний брат на сході. Він лишився останній у мами. Він не злякався. Він подумав, як він за це скаже мамі. Заняття із бойової підготовки будуть щодня. Бронежилети, шоломи, харчування і дах над головою пристойні. Навіть родини їх не картають, що записалися до батальйону. Хіба жінки стиха, коли чують про схід. Ну, що може сказати він? Та щось говорить. Не хочуть, щоб ми їхали, але треба допомагати побратиму. Ну, мама що, плачить? Але треба комусь захищати Україну. Ще ні одного я не бачив, як то кажуть, щоб потухла ця іскорка в очах. Навпаки, хлопці просяться, щоб їх уже посилали тільки на схід. І їм тут є приклад. Поруч відточують навички десантники 80-ї аеромобільної бригади. Тої, що прийняла перший бій під Слов'янськом. Зараз там уже 90% її бійців. А ті, що лишилися, хоч завтра готові на зміну. Ми готові всіх, якщо буде така команда, замінити. Поки чекаємо, тренуємося, відпрацьовуємо. Менше щіпуємо травичку. Більше займаємося справжньою справою. Я знаю, що там відбувається. І тому я не хочу тут сидіти, я хочу бути там. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ.